Помилка заміни. Головний тренер мавпи висловив власну позицію щодо позбавлення черкащан права участі у фіналі 4-х Кубка України. Нагадаю, одразу після матчу відповіді між черкащанами та столичним «Київбаскетом» останні подали протест. У своєму зверненні наголосили на порушення під час 1/4 фіналу Кубка України. Мовляв, черкаські мавпи випустили на паркет одночасно 4 легіонерів, хоч за правилами Кубка можна було грати лише 3. Напередодні директорат чемпіонату України розглянув епізод, вислухав представників сторін та ухвалив рішення застосувати санкцію до черкаських мавп. Зокрема, зарахувати черкаській команді поразку і позбавити права подальшої участі в турнірі. Директор мавп визнав помилку тренерського штабу, але наголосив і на грубому порушенні регламенту суддею протоколу і головного судді. Максим Міхельсон зазначив, це була хиба заміни. Моя позиція проста. Це була помилка заміни. Така ж сама помилка, якби на майданчик вийшов гравець, який отримав 5 фолів, чи якби на майданчик вийшов 6-й гравець. Гравці просто помилилися. Вийшли, не почули про заміну. Така ж помилка тут. Вийшов 4-й гравець. Це справді була помилка, яка чітко прописана в правилах. Технічний фол, гра триває, нічого не скасовується.